Літургія цього свята є одним великим гімном подяки до Бога Отця за дар, яким є Марія, за дар, яким вона є в історії спасіння, і яким вона є для, даром для кожного з нас. Але сьогодні ми також у цій молитві подяки кажемо, що Марія є і даром для нашого народу. Дар, який Отець, Бог Отець, вирішив дати нашому народові. Можемо сказати, що вся історія спасіння, якщо одним реченням можемо сказати, про що є Святе Письмо, то вся історія спасіння, напевно, була б в цьому одному простому реченні. Бог, який шукає людину і хоче, щоб його прийняли. Так як в сьогоднішньому Євангелії. Ісус прийшов між своїх, між своєму народі, і єдине бажання, яке було в його серці, щоб його прийняли. Прийняли до свого дому, прийняли до своєї щоденності, прийняли до своєї релігійності, до своєї обрядовості, прийняли його до політичного устрою, прийняли його в щоденне життя, іншими словами. Прийняли так, як Марія і Марта прийняла до свого дому. Вся історія спасіння зводиться просто до цього одного слова. Бог шукає, щоб його прийняли. Можемо навіть піти далі. Бог жебрає в свого створіння, в кожного з нас, трохи місця у нашому серці і в нашому домі. Сьогоднішнє Євангеліє є про прийняття, прийняти Ісуса додому. Але коли приймаємо додому, маємо можливість чути Його Слово, перемінюватися Його Словом. І тому сьогоднішня літургія, ми також приймаємо Ісуса, в сьогоднішній літургії ми разом з Ним кажемо Марії: «Блаженна ти, що слухаєш Слово Боже і зберігаєш у твоєму серці». Блаженна ти і справді, Марія, щаслива, бо вміла прийняти Слово Боже, вмієш його зберегти в твоєму серці. І показуєш прикладом свого життя, що означає жити, зжитися із Словом Божим. Вистачає тільки подумати, в сьогоднішньому святі ми святкуємо захист Марії. Марія, яка захищає, Марія, яка супроводить, Марія, яка вказує на Ісуса. Можемо навіть сказати, що в Євангелії від Йоанна, в цих словах, які Марія каже до слуг на весіллі, зробіть усе, що він каже, є свого роду заповітом Марії до кожного з нас. Прийміть його до свого серця, до свого життя, прийміть його і робіть те, що він вам скаже. Бо його слова, як казав пророк, не є словами, які руйнують, словами зради, але його слова потіхи і нового творення. Тому сьогодні ми в літургії кажемо: Марія, ти є щаслива, бо ти вміла слухати Слово Боже, а тому і просимо тебе, навчи нас слухати Слово Боже. Навчи нас так само, як ти була захистом, співмолільницею для апостолів, захистом їх від смутку, від постійного плачу про зраду Спасителя. Навчи також і нас так зберігати Слово і бути так, як ти, для тих, хто є поруч нас, і захистом, і дверима до неба, і дорогою до Ісуса. Допоможи ти нам. Сьогоднішнє свято пригадує нам також і один дуже важливий історичний момент для нашого народу. Коли в 1039 році князь Ярослав Мудрий посвячує Київську Русь під покров Марії. Посвячує Марії. Це вперше відбулося в Європі, власне, посвята всього народу під покров Марії, під опіку Богородиці.
Але що цим хотів зробити наш управитель того часу? Чи хотів просто сказати: «Маріє, роби замість нас справу, яку ми маємо робити»? Чи сказати: «Маріє, хочу разом з тобою, ми як народ хочемо разом з тобою»? Напевно, тому в одній із пісень нашого народу ми завжди співаємо, починаємо від слів: «Ми хочемо Бога». Тому, Маріє, допоможи нам побачити Бога, віднайти Бога. Я думаю, що всі пригадуємо наші храми, в яких ми зростали, в яких ми були охрещені. І саме там, заходячи через головні двері нашого храму, на стелях наших святинь, ми завжди бачили образ Марії, яка молиться, витає в небесах, але не просто, щоб відпочивати, але щоб бути разом із своїми дітьми в цій дорозі, яку показує Ісус. Ось свято Покрову. Марія, бути з Ісусом означає бути постійно діяльним. Подивіться, чи святі, які, дивлячись Марію, ідучи за Ісусом, не роблять подібно, як вони, чому звертаємося до них про допомогу? Бо ніхто в небо не йде відпочивати. Так само, як тут, ким були тут на землі одні для одних, тим продовжуємо бути і далі. Бо каже апостол Павло: наше життя, воно не закінчується, воно перемінюється. Якщо я тут преображався в Ісуса, тут наслідував Марію і її чесноти, то буду і в небі це робити. Якщо від Марії навчився бути уважним до потреб інших, то і в небі, коли буду в вічності, також буду робити так само. Ось що означає сьогодні це свято — вдивитися в Марію. Це зробити вибір. Чи хочу так, як вона, любити Ісуса, іти за Ним, вчитися бути солідарним із кожним? Чи вчуся будувати історію, мою історію життя, історію середовища, в якому знаходжуся, і історію моєї країни, батьківщини? Чи вчуся будувати на любові до Бога? Чи просто на тому, щоб мені було добре? Щоб мені, ну, якось перебути? Сьогоднішнє свято справді є для нас запитанням. Чому хочу взяти Марію до свого життя? Чому хочу вчитися від неї? Навіщо вона мені є потрібна? Чи тільки як захист, чи як учителька духовного життя? Як мати, яка вчить любити її сина Ісуса? Як учениця в школі Ісуса, яка слухає Слово і зберігає? Чому сьогодні хочу обрати Марію до мого життя і взяти її додому, так як з-під Христа взяв її Йоанн до себе? Нехай цей праздник Покрову Пресвятої Богородиці буде для нас неначе ковтком нової відваги у наслідуванні Ісуса, у практикуванні нашої віри та наших добрих вчинків. Нехай Марія ще раз допоможе нам прийняти Ісуса до нашого серця, слухати Його Слово, зберігати Його в нашому серці, але в щоденності через вчинки виконувати Його. Слава Ісусу Христу!